Оновлення репертуару Чернігівського музичного фонтану чекати не варто. Петиція про додання нових композицій зібрала 251 підпис усього за 3 дні. Однак відповідь начальника Чернігівського управління ЖКГ Ярослава Куца виявилася невтішною. За його словами, обслуговуванням фонтану займається спеціалізована організація, а розширення репертуару обійдеться у 22,5 тисячі гривень за одну композицію. Посадовець також заявив, що на заваді стоїть закон України про авторське право та суміжні права.